вечора. В етері телеканалу АТR Прайм. Це час, коли ми обговорюємо найважливіші для Криму, всієї України і світу теми. І запрошуємо співрозмовників, з якими мені особисто цікаво. І я надіюся, що так само і вам. Сьогодні наш гість – це відомий, досвідчений, дуже український дипломат, людина, яка в багатьох урядах українських працювала. Ось і зараз є таким глибоким аналітиком зовнішньополітичним, звісно, в першу чергу. Звати його Володимир Хандогій. Вітаю вас, вітаю. Салям алейкум, пане Володимире. І щоб наша бесіда була найбільш змістовною, хоча ніби часу багато, але його завжди не вистачає. Я б хотів, щоб ви одразу такий ж ніби звіт за міжнародних обставин, за міжнародною ситуацією, якою вона вам бачиться, тобто ваше бачення сучасної ситуації навколо України, на підтримку України, а потім я вже буду ставити інші запитання. Ну, дякую за це запитання. Це насправді дуже обширна тема і дуже важко буде сконцентруватися на якихось... Ну, що для вас головне? Вважаєте ви головним зараз? Так, я, звісно, вважаю сьогоднішню ситуацію головною дієвою особою міжнародних відносин є Україна, це перше. І друге – це Збройні Сили України, які ведуть війну, визвольну війну проти агресора, проти Російської Федерації, яка, скажімо так, вчинила цю агресію проти нашої держави. Тобто все, що відбувається на міжнародній арені в частині, яка стосується України, пов'язано саме з війною, саме з необхідністю протистояти агресії. Тобто і Міністерство закордонних справ, і закордонні дипломатичні представництва України, вони зорієнтовані на сьогоднішній день саме на вирішення цих питань. Ну, ви знаєте, побутує така думка, це, до речі, вона йде корінням ще в давньоримську імперію, коли говорили, що коли розмовляють гармати, то музи мовчать, то закони мовчать, а зараз кажуть, що коли розмовляють гармати, то дипломати мовчать. І здавалося б, що це дійсно важко в момент активної фази війни, так мовити, здійснювати якісь переговори щодо вирішення тих чи інших питань. Це дійсно важко, але все одно навіть за цих умов дипломати наші мовчати не можуть і, власне кажучи, вони і не мовчать. Як я вже сказав, головне наше завдання дипломатичної служби, як активної дипломатичної служби, так і тих, хто, скажімо так, працює чи там допомагає нашим дипломатам, полягає в одному – підтримці наших Збройних сил. Отже, сьогоднішній день, я думаю, кожного посла починається і закінчується одним питанням. Чи вдалося просунути українську справу, чи вдалося зміцнити підтримку України в нашій боротьбі. Підтримка, причому не тільки політична, економічна. Знаєте, політичної підтримки не бракує. От дуже багато було зроблено заяв з боку різних держав, інституцій, міжнародних організацій про підтримку України політичну. Але нам сьогодні потрібна просто конкретно зброя. І от з цим питанням, як кажуть, і живе сьогодні дипломатична служба України. Як, наскільки активно вдається просунути цю проблему на міжнародній арені. Ну, я можу сказати, що на загал ми відчуваємо підтримку, в тому числі і в постачанні зброї для наших військових, але все одно є на сьогоднішній момент окремі елементи, які викликають певне занепокоєння, викликають думки різного роду. Я маю на увазі, наприклад, пригальмування, скажімо так, надання зброї з боку деяких
наших європейських партнерів. Ну, навіть зі Сполученими Штатами Америки у нас, в принципі, існує порозуміння, і ми дуже вдячні Сполученим Штатам Америки за ті кроки, які вони роблять в цьому напрямку. Але все одно нам дещо інколи не повністю зрозумілою є позиція, яка полягає в тому, що от вони проти ескалації конфлікту. Я вже не розумію, до яких меж ще треба ескалувати цей конфлікт. Мені здається, що сьогодні ми маємо найвищу точку ескалації. Ну, тому будь-які спроби, скажімо так, пояснити певні, ну, скажімо так, затримки з постачанням зброї, певні умови, які накладають, ну, зокрема, Сполучені Штати Америки на постачання окремих видів озброєння. На сьогоднішній день це все-таки, на мій погляд, ну, спроба пацифікації, спроба умиротворення агресора, який здійснює агресивну війну проти України. І нам потрібно пояснювати. От дипломати на сьогоднішній момент треба активно працювати на двосторонній основі в міжнародних організаціях, щоб пояснити, що сьогодні Україна протистоїть агресору не тільки як Україна. Вона, власне кажучи, є авангардом і захищає весь цивілізований світ від можливості подальшої ескалації цього конфлікту, але ескалації з боку Російської Федерації. Ну, це так. Володимире, дякую вам за таку доповідь зовнішньополітичну. Дозвольте тепер запитання. І перше запитання буде конкретно стосуватися статті президента Байдена в газеті New York Times. Там раніше з'явилася редакційна дуже ганебна стаття, на яку, на мій погляд, гідно відповіли українські журналісти, але це вже було там давно, дуже швидко розвиток подій дуже швидкий. І ви 100% читали ту статтю. Моє враження таке, я попрошу вас прокоментувати, що з одного боку там висловлена непохитна підтримка України послідовна, а з іншого боку це виглядає як певні гарантії Путіну, коли Байден, ну звісно, це сприймається як позиція, спільна позиція Заходу. Байден каже, що ми не ставимо нам за мету усунення від влади чи знищення, навіть про це не йдеться Путіна, перше. І друге, що ми проти того, що війна йшла на території Російської Федерації. Тобто в Україні гуд, норм, добре. Вважати російські військові об'єкти, це це не заборонено, звісно, але ми цього не хочемо. Тобто це та сама пацифікація, чи це загальні такі слова просто, а насправді постачання зброї продовжується і підтримка буде посилюватися. Ну, дивіться, якраз про це ж я і намагався спочатку сказати, що при тій політичній підтримці, яку ми чуємо, яку вони декларують, існують такі нюанси, зокрема, які стосуються постачання зброї дальньої дії, які можна розцінювати по-різному. З нашої точки зору, ну, перше, треба чітко заявити, Україна, і про це сказав президент нашої держави, не збирається воювати на території Російської Федерації. Але, з іншого боку, всі повинні розуміти, що коли агресія здійснюється і обстріли ведуться з території Російської Федерації, ну ми не можемо сидіти мовчки і не реагувати на такий розвиток подій. Тому застосування нашої зброї, яка, скажімо так, має дальність, що дозволяє вражати цілі на території Російської Федерації окремі, мені здається, така зброя потрібна. І всі повинні розуміти, що Україна абсолютно чітко буде використовувати цю зброю в оборонних цілях, тобто з метою придушення тих обстрілів, які ведуться навіть з території Російської Федерації. Ми ж не можемо спокійно спостерігати, коли, наприклад, з території Російської Федерації будуть вестися обстріли нашої території. Це війна, врешті-решт, а ми будемо сидіти і спокійно на це дивитися. Ну, тому, я думаю, тут потрібна
абсолютно чітка позиція з нашого боку, з точки зору розуміння, що в нас немає агресивних намірів і немає намірів, так би мовити, перекинути війну на територію Російської Федерації. Нам треба забезпечити свою територіальну цілісність і непорушність наших кордонів і суверенітет в межах міжнародно визнаних кордонів. Це ті цілі, які ставить перед собою Україна сьогодні. І для досягнення цих цілей, я вважаю, особисто не можна виключати і не треба виключати можливість, скажімо так, застосування сили і можливість застосування сили і на території, яка дотична до території України. Що стосується статті, скажімо так, це колонка, скоріше, Байдена, вона дійсно певною мірою суперечлива. Там дуже багато позитивних моментів, але є оці речі, про які ми з вами зараз говоримо. Я думаю, як і кожний політик, як і кожний президент, Байден в даному випадку також працює на свій електорат, він працює на свою аудиторію внутрішню, і його позиція, зафіксована в цій колонці, вона віддзеркалює загальну ситуацію, загальну позицію, яку займає американське суспільство по відношенню до війни, яку веде Російська Федерація проти України. Я не бачив, не прочитав і не побачив там аж надто таких, скажімо так, небезпечних для України тез, чи там, скажімо, констатацій, нам треба негайно щось робити і кричати, що це зрада України. Ні, там такого немає. Там є деякі речі, з якими можна посперечатися, але, знову ж таки, важливо, скажімо так, предметно і доступною мовою пояснювати американській стороні, я думаю, це робиться насправді, про наші пріоритети і про те, що нам сьогодні необхідно. Попри, так сказати, двозначність, можливо, цієї статті, про яку ми говоримо, американці продовжують постачати нам зброю. Було все-таки, незважаючи ні на що, прийнято рішення про поставки нам систем залпового вогню дальньої дії, не такої дальньої, про яку... середньою, скажімо, середньою. Так, але достатньої, як на мій погляд, я звісно, не військовий експерт, але мені здається, що те, що американці нам зараз будуть поставляти, чи вже поставили, я, чесно кажучи, не знаю, сподіваюся, що це вже, як кажуть, в процесі. Це значно посилить наші можливості, військові можливості у війні з Російською Федерацією. Тобто стаття статтею, а практична підтримка, вона продовжується з боку Сполучених Штатів. Вони на сьогоднішній день є фактично лідерами в світі, який цей лідер демонструє не тільки на словах, а і на ділі підтримку нашої боротьби проти Російської Федерації. Я думаю, вона буде, ця підтримка, і продовжуватися. І це дає приклад і нашим європейським партнерам, які зараз уже Велика Британія, як ви знаєте, запросила дозвіл у Сполучених Штатів на поставки Україні саме цих систем залпового вогню, скажімо так, середньої дії. Це такий дозвіл необхідний у межах домовленостей щодо експортного контролю різного роду озброєнь. Тобто Велика Британія так само зараз буде постачати нам ці системи залпового вогню, які нам конче необхідні в нашій боротьбі. Знаєте, таким певним доказом, пане Володимире, певним доказом того, що постачання йде, є ці обстріли ракетні залізниці українські, що вони ж бачать, що зброя йде. І, по-друге, буквально там не пройшло й доби, як з'явилася інформація про те, що
пан Єрмак і пан Залужний поспілкувалися з відповідними керівниками американської адміністрації, і вони, такий був реліз, що Сполучені Штати готують разом з Україною неприємні сюрпризи для росіян. Я думаю, що ми побачимо найближчим часом, що це за сюрпризи. Просто так цього не кажуть після таких перемовин, без конкретики, але зрозуміло, що щось є. Але я хочу повернутися до політичних питань, дипломатично-політичних. Ще мені не сподобалося, насправді, виступ. Я просто забув, як її звати, перепрошую, пані, яка є представницею Сполучених Штатів Організації Об'єднаних Націй, яка сказала, практично дослівно, що Сполучені Штати підтримують план врегулювання війни України з Росією, який висунув уряд Італії. Я подивився, що це за план. Це план фактично здачі частини території України і домовленості там, де доведеться, як то кажуть. Так, то там ані жодного слова про Крим, про ОРДЛО, тощо. Що це? Це спроба зберегти єдність з Заходу, тобто Європа, яка там хитається туди-сюди, Америки, чи просто такі фігура мови? Я відверто скажу, не читав висловлювань постійного представника Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй. Те, що ви сказали, для мене є певною новиною, тому хотілося б реально подивитися на контекст, в якому вона сказала, тому що дійсно я погоджуюсь з вами, і про це говорили багато глядачів, і українські політики, і політичні діячі, що план Драгі, італійський план врегулювання, він, як кажуть, ні в які ворота не лізе, якщо говорити прямою мовою. Там абсолютно чітко відсутні ті речі, які необхідні Україні, і те, що пропонує Італія в тому так званому плані, воно не є прийнятним для України. Розумієте, сьогодні всі, не всі, але багато політичних діячів в Європі на випередки намагаються продемонструвати свою, так мовити, прихильність до мирного врегулювання, до політичного вирішення проблем. Це імпонує їхній політичній тусовці, політичній аудиторії, народам європейських держав, і тому вони висувають ті чи інші пропозиції. Насправді, я взагалі не думаю і не вважаю ця декларація Драгі якоюсь політичною програмою Італії. Ми знаємо, що Італія знову ж таки декларує свою всіляку підтримку нашим зусиллям і в тому числі бере участь і в постачанні військово-технічній допомозі, скажімо так, Україні. Тому що сказала і як проінтерпретувала це американська дипломатка, мені, чесно кажучи, не зрозуміло і реально хотілося б ще раз почитати про це. Я не думаю, що вона таким чином хотіла підтримати неприйнятну для України пропозицію італійців. Адже і пан Блінкен, державний секретар, і на багатьох інших рівнях, візьміть нещодавній виступ, скажімо так, міністра оборони Остіна, який дуже жорстко і дуже однозначно висловив позицію, я думаю, це офіційна позиція Сполучених Штатів Америки на те, що ми повинні перемогти в цій війні, і ця війна повинна привести до такого послаблення Російської Федерації, яке на роки вперед, може на десятиліття чи на покоління вперед, унеможливить подальші агресивні зазіхання Російської Федерації на будь-кого. Я вже не кажу про позицію Конгресу Сполучених Штатів, при тому там ще є різні сили, але на загал Конгрес буквально недавно голосує за ленд-ліз, голосує за 40 з лишнім мільярди доларів на допомогу, в тому числі в першу чергу військовій Україні. Тому ці заяви, треба на них
ну так дивитися, як на політичні якісь декларації, і ще так вставляти в якийсь загальний контекст. Тобто, давайте ми ще раз проаналізуємо. Я, чесно кажучи, дуже здивований, що... Давайте, не будемо зупинятися на цьому, тим більше, що ви дійсно цитати не бачили. Вона насправді така, але це, знову ж таки, фігура мови, бо постачання зброї лише посилюється, так? Я хочу про інше почати поговорити з вами. Я не знаю, наскільки пильно ви пильнуєте за Китаєм, але нещодавно там був випадок, коли 30 літаків китайських повітряних сил там перетнули кордон з Тайванем. А потім чи одночасно китайське керівництво виступило майже з погрозою на адресу Сполучених Штатів, що буде дуже погано, якщо Сполучені Штати будуть підтримувати і далі сепаратизм Тайваню. Тут треба визнати просто для глядачів, що Сполучені Штати підтримують таку позицію визнання одного єдиного Китаю зі столицею в Пекіні, але одночасно вони гарантують безпеку, військову безпеку Тайваню. Питання таке. Чи може статися так, що ситуація піде за сценарієм Другої світової війни, коли Японія відкрила другий фронт там, в Перл-Харборі? Чи може зараз Китай разом підтримати Росію там таким нападом на Тайвань чи чимось подібним? Чи вони все ж таки цього не зроблять? Дивіться, я погоджуюсь з вами, що ми сьогодні стоїмо, так мовити, в такій ситуації, коли будь-що можливо. І те, що ви говорите про можливість Третьої світової війни, як на мій погляд, як ніколи близько така можливість до нас надійшла. І ми повинні це абсолютно чітко враховувати. Розумієте, я звернув увагу на те, що китайські військово-повітряні сили порушили повітряний простір Тайваню. Це не може не викликати занепокоєння. Але з іншого боку, я думаю, що це не що інше, як такі, знаєте, як зондаж реакції з боку Сполучених Штатів Америки на такі провокативні дії. Ми знаємо, що Сполучені Штати нещодавно ще в черговий раз підтвердили, що готові і будуть захищати Тайвань у разі загострення ситуації на цьому майданчику, в цьому регіоні. І тому я думаю, що Китай на сьогоднішній день не готовий, як на мій погляд, реально, так би мовити, планувати якісь агресивні дії проти Тайваню. Хоча ми знаємо, що він ніколи не відмовлявся від своєї концепції, що Тайвань є територією Китайської Народної Республіки і що евентуально вони ведуть свою зовнішню політику, спрямовану на об'єднання і, так би мовити, можна по-різному називати об'єднання Тайваню до материкового Китаю. З іншого боку, ми також розуміємо, і перш за все це розуміють Сполучені Штати, що їм на сьогоднішній день доводиться вести, скажімо так, якщо можна так сказати, війну на два фронти. Китай, до речі, буквально кілька днів тому, здається, Блінкен, якщо я не помиляюсь, заявив, що найбільшу загрозу світові на сьогоднішній день, з точки зору Сполучених Штатів Америки, представляє Китай, не Російська Федерація, я також на це звернув увагу. Тобто у них абсолютно чітко існують плани протидії можливим таким гегемоністським проявам з боку Китаю, в першу чергу по відношенню до Тайваню. Ви знаєте, як Сполучені Штати зараз працюють на Тихоокеанському
в Тихоокеанському регіоні намагаються, так би мовити, об'єднати зусилля таких держав, як Австралія, Японія, Південна Корея, для того, щоб протидіяти такій експансіоністській політиці Китаю. Я не думаю, що тут Китай, якщо таке раптом уявити собі такий розвиток подій, буде йти в тандемі з Російською Федерацією. Скоріше за все, Китай може, скажімо так, скористатися ситуацією, яка виникає сьогодні в Європі, і, так мовити, як кажуть, під шумок спробувати здійснити свої отакі кроки щодо Тайваню. Ну, все-таки, я думаю, що на сьогоднішній момент у Сполучених Штатів і в інших держав, зокрема азійських, достатньо можливостей і політичних, і військових, і економічних, в тому числі, можливо, в першу чергу, щоб не допустити такого розвитку подій. І Китай це прекрасно розуміє. Для Китая, ну, ви розумієте, найбільший фактично ринок Китаю при всіх їхніх проблемах зі Сполученими Штатами Америки – це ринок Сполучених Штатів Америки. І перейти в якусь активну фазу конфлікту – це означає втратити цей величезний ринок. Для них це абсолютно сьогодні неприйнятно. Тому будуть продовжуватися такі, знаєте, демонстрація сили, можливо, провокації. Ми будемо свідками таких кроків. Але говорити, що це сьогодні, ну, переросте буквально в якійсь короткій перспективі в якусь фазу такого гарячого конфлікту, я не думаю. Хоча, ви розумієте, ми і не думали, і не гадали, можливо, дехто і думав, але більшість в світі не думав і не гадав, що Російська Федерація здійснить таку повномасштабну агресію і вторгнення в Україну. Тому виключати в сучасному світі нічого не можна. На жаль, ви маєте рацію. І ми, в принципі, не знаємо, що в голові у товариша Сі. Ну, більш-менш було зрозуміло, що в голові у товариша Пу, як то кажуть, так, а Сі там взагалі не зрозуміло, як керується ця країна, це дуже закрита система. Ну, але будемо сподіватися, що вони не захочуть отримати лаврів Другої армії світу, яку звали, як називали багато хто, російську армію, і показати свою слабкість китайську. Тобто, я думаю, що це їх стримує в тому числі як фактор такий. Да? Тобто легенда має зберігатися про великий Китай, а тут з маленьким Тайванем може вийти там така несподіванка, яка авторитет їх похитне. Але я хочу перейти до іншої наддержави. Ну, я жартую, звісно, бо я про Білорусь хочу запитати. Останніми днями просто Лукашенко там, не знаю, там показує себе так якимось там полководцем. Він заснував оперативне командування, здається, Південь, ну, тобто українська противника, українським фронтом, ніби там командування. Тобто він йде інформація про те, що йдуть ешелони з якимись там танками, БМП тощо, і все це пересувається в бік кордону з Україною, і ніби все виглядає так, що Білорусь готується долучитися до війни в якості вже активного гравця. Що це, на вашу думку? Ви спостерігаєте за цим? Це блеф на Лукашенка, його спроба там пропетляти, чи все ж таки дотиснув його фюрер російський до цього кроку? Складне запитання. Я думаю, що лінійної відповіді там так чи ні тут немає. Що я можу сказати? Ну, по-перше, з моєї точки зору, я думаю, що цю точку зору поділяють багато експертів, аналітиків. Білорусія вже сьогодні, згідно міжнародного права, є учасником агресивної війни проти України. І нам треба абсолютно чітко з цього виходити. Відома резолюція Генеральної асамблеї щодо визначення агресії. Норми міжнародного права свідчать, що в такій ситуації, коли навіть з території тієї чи іншої держави здійснюється акт нападу на території іншої держави,
такий спосіб ця держава, з території якої здійснюються такі акти, є учасником конфлікту і підпадає під кваліфікацію агресора. Тобто на сьогоднішній день мені здається, треба абсолютно чітко для себе зробити висновок і проводити цю лінію, що вже сьогодні Білорусь є і бере участь в агресії Російської Федерації проти України. Ну, це зрозуміло, але конкретно про участь активну я запитав. Ну, чи підуть війська Білорусі, не знаю, що там у них війська, отаким маршем на територію України, я дуже сумніваюсь. В такий спосіб немає абсолютно шансів у білоруських Збройних сил ні вплинути на ситуацію загалом на театрі військових дій, які відбуваються у нас у зв'язку з агресією. І шанс тільки один – покласти своїх солдат і отримати груз 200. Тому я думаю, що прямого втручання от такого все-таки не відбудеться. Лукашенко буде намагатися показати перед своїм, так би мовити, куратором, кремлівським вождем, що він дуже-дуже активно його підтримує, що він хоче, він буде. Але все-таки, і зважаючи на стан Збройних сил Білорусі, і кількісний склад, і якісний, і все таке інші, у них немає шансів і навряд чи вони реально допоможуть російському агресору в чомусь у військовому плані. Тому цього не буде. Але вони будуть продовжувати вести от таку, скажімо так, гібридну війну і намагатися, буквально ж ми вчора читали про їхні акції по відношенню до наших перевізників, коли вони там фактично в заручниках тримали велику кількість наших українських водіїв, які були захоплені під час воєнних дій. Тобто таку політику вони будуть проводити, і нам треба абсолютно точно, чітко собі усвідомлювати, що вони вже є учасниками цієї війни. Вони надають свою територію. З території ми можемо очікувати будь-яких кроків російських Збройних сил. Про участь безпосередньо білоруських партизан, скажімо, мені здається, про це передчасно і це нереалістично думати, що такий розвиток подій відбудеться. Знаєте, пане Володимире, я думаю, якщо він все ж таки там дотиснуть його, чи він віддасть такий наказ йти там воювати в Україну, треба нашому, я думаю, їм відніше, нашим керівникам армії, перекинути туди цей батальйон Кастуся Каліновського і ще багато білоруських там підрозділів від білорусів мотивованих, щоб вони зустрілися там з військом так званого президента. І може ці військові втече, а за ним і підуть ці білоруси. Тобто, я думаю, що він заляканий саме насправді і таким, в тому числі, сценарієм, що його влада, яка вдається там непохитною, насправді не дуже надійна. Ви хочете щось додати? Так, я хотів якраз підсилити цю тезу, я згоден абсолютно з вами, і сказати, що, наприклад, якщо все-таки в Росії, на жаль, чи я не знаю, більшість населення підтримує агресію Росії проти України, то в Білорусі такий крок реально може викликати серйозні внутрішні заворушення. І я думаю, Лукашенко, який пережив вже одну хвилю після тих виборів, він не захоче знову випробовувати себе на міцність. Дивіться, пане Володимире, знаєте що, ось ми дійсно ми були, українці, маю на увазі, були дуже розчаровані результатом протестів 2020 року, тобто ані Майдану не сталося, нічого, диктатура лише посилилася, але в принципі нічого, взагалі в історії нічого марного не буває, тобто все одно страх в ньому живе, тобто він не захоче, напевно, додатково ще ризикувати навіть з таким суспільством, все одно,
от надійності він йому не додалося, я думаю, з того моменту. Але я хочу продовжити тему окупантів російських. Ось вони додали до попередньо окупованих територій ще певні території, на жаль, достатньо великі на півдні України. І я вже чую, там в просторі в їхньому лунають такі, як би сказати, припущення, міркують вони там, що робити. І я чув про два варіанти. Ну, перший варіант – це колись там, може там за місяць, за півтори провести так званий референдум, ну, за зразком кримського так званого референдуму, просто показуху таку зробити, і взяти і так звані ДНР, ЛНР, і так звану там ХНР, чи там в області вона буде, як, я не знаю, разом їх усіх взяти в Росію, просто приєднати до Росії брутально, як Крим. І сказати, що це повернення в рідну гавань. Там я зараз не про те, скільки це протримається, а просто про спосіб, так як це подавати вони будуть. Але я чув іншу версію, не пам'ятаю, щоправда, від кого, що є і такий план створити таку проросійську Україну зі столицею. Ну, може, вони намагатимуться зробити столицю там в Харкові, але я думаю, що це не вийде, зрештою. Але, ну, неважливо, де вони створять цю столицю. Харків, я просто згадав, це перша радянська столиця була України. І, може, це вони ж символику люблять. Але і поставити, неважливо, де там, президента так званого Януковича, який підпише урочисто разом з Лукашенком, з Путіним, колись там, ну, в осені може бути договір про відновлення Союзу Радянського. Бо ж ми знаємо, що саме 22-го року минулого століття, здається, 30 грудня був заснований Радянський Союз. Який варіант ближче до істини, на вашу думку, пане Володимире? Ну, чесно вам скажу, що жодний з цих варіантів, на мій погляд, не життєздатний. І якщо перший варіант, ну, він може виглядати більш таким, ну, раціональним і, скажімо, логічним, тобто утворення якихось анклавів, референдум, прохання звернення до Державної думи Російської Федерації про прийняття до складу, ну, це якось якась така схема більш-менш зрозуміла. Що стосується утворення якогось там, не знаю, квазідержави з столицею там в Херсоні чи в Гуляйполі, може, згадаємо батька Махна, то це, мені здається, абсолютно неприйнятно, і воно не буде сприйнято, я вже не кажу там міжнародним співтовариством, само собою, ну і для, ну, скажімо так, Російської Федерації, і для тих людей, які підтримують сьогодні, скажімо, Путіна в його війні проти України, це також не буде виглядати як прийнятний варіант. Тому, тим більше, якщо там планують витягти з нафталіну Януковича. Тому, мені здається, ці обидва варіанти, вони поки що не є якимись такими робочими версіями, хоча, звісно, пророблюються питання, як, скажімо так, локалізувати, огородити і прив'язати ці райони, які сьогодні окуповані, до Російської Федерації. Ну, ніхто ж не відміняв і Руський мір, там, і утворення якісь фіктивні. Це можливо, але мені здається, поки що головним аргументом проти першого і проти другого варіанту є і повинні бути Збройні Сили України. І от уже ми ж в першій частині нашої розмови говорили про постачання озброєння, середньої дальності і інші види озброєнь. І, так би мовити, як може і як буде змінюватися ситуація на фронтах, от це буде, як кажуть, і говорити на користь або проти будь-якого варіанту, який
позбавляє Україну суверенітету над цими територіями. Все-таки я вважаю, що і стратегічна мета наших Збройних сил, і стратегічна мета нашої зовнішньої політики, і тактична на сьогоднішній момент – це, так мовити, звільнення територій, які були захвачені після 23 лютого. І думаю, в цьому якраз і нас підтримує весь світ. І я переконаний, що ці, так мовити, плани про утворення якихось квазі, не знаю, як їх назвати, не мають під собою ґрунту. І хочу тут ще провести паралель, вірніше, навпаки, не паралель. Якщо навіть в Криму, ми пам'ятаємо, і на Донбасі все-таки, подобається нам чи не подобається, але ми мусимо визнати, була певна підтримка і був ґрунт для тих подій і захоплення адмінбудівель і все інше. І проведення теж референдуму в Криму, хоча б під дулами пістолетів, то сьогодні ситуація, скажімо, в Херсонській області, там в Запорізькій, наприклад, мені здається, там абсолютно немає таких базових підстав чи основи, на якій можуть бути утворені от такі квазідержави, чи там, не знаю, якісь. Пане Володимире, хочу все ближче до кінця нашої програми, час іде. Я хочу запитати про Крим. Ви декілька разів зауважили, що головний дипломат, головний державник в нас – це Збройні Сили України. І саме від них залежать і позиції дипломатичні, будь-які переговорні, міжнародні тощо. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ось коли? Я навіть не питаю, якщо. Я певен, що це питання коли. Коли Збройні Сили України почнуть поступово, опанувавши зброєю новою натівською, за підтримкою Заходу військової, почнуть звільняти території Херсонської області, я конкретно запитаю, Херсонської області, там Нова Каховка, далі там Генічеський район, і південь Херсонська, Запорізька область тощо. І коли вони підуть звільняти Крим, західні наші партнери не казатимуть зупиніться на лінії 24 лютого, не треба робити нічого більше. Ось як буде відбуватися звільнення Криму, на вашу думку? Я не про час питаю, а про те, як це буде відбуватися на тлі міжнародної підтримки України тощо. Мені здається, що якраз тут і є основна, так би мовити, проблема, чи, вірніше, основний момент, що наші домовленості, про які сказав той же Блінкен, про те, що зброя, яку вони нам надають, не буде використана по території чи на території Російської Федерації, абсолютно не стосується Криму. Захід колективний сьогодні, всі держави Європи, і Сполучені Штати Америки визнають Крим територією України. Крапка. І якщо, вірніше, як ви кажете, коли, я тут з вами погоджуюсь, будуть здійснені кроки по поверненню Криму, то це буде продовження війни на території України. Хоча ми пам'ятаємо, так мовити, на сьогоднішній день з боку, скажімо, нашої влади, де президент України про це кілька разів говорив, саме про 24 лютого, як, скажімо так, мінімум, до якого повинна статус-кво станом на 24 лютого, а вже питання, скажімо, Криму і Донбасу, це повинно бути предметом переговорів. Це можливий сценарій, але ці переговори можуть бути тільки тоді, коли буде очевидним для Російської Федерації, що в разі провалу цих переговорів чи не відновлення суверенітету України над Кримом, українська армія продовжить свою, скажімо так, вже використовується, я перепрошую, спеціальну операцію по поверненню
Криму під суверенітет України. Скажіть, будь ласка, і ще дуже цікава ваша позиція, ваше бачення позиції Туреччини, яка, ми спостерігаємо абсолютно різні речі. Туреччина підтримує гуманітарну допомогу, відправляє там в Ірпінь, в інші міста. Туреччина подарувала Байрактар, на який зібрав там литовський журналіст таку ініціативу висунув, і литовці зібрали декілька мільйонів євро на Байрактар. Туреччина вирішила подарувати. Це демонстративно недружній крок, звісно, там демонстративно, підкреслюю, недружній. Тобто вони передають Литві, а зрештою Україні Байрактар, який воюватиме проти Росії, який вбиватиме російських загарбників. Так, з іншого боку, Туреччина не запроваджує, не приєднується до санкцій і каже, що хоче бути посередниками. І навіть ми бачили пропозиції, і ніби Зеленський, за словами Чавушоглу, це міністр закордонних справ Туреччини, погодився на перемовини з Путіним. Напевно, Путін не погодився, а все одно, зрештою, не зрозуміло, чим зможе Туреччина зіграти цю роль умовно посередника між добром і злом, чи не зможе. Що ви думаєте про позицію Туреччини, наскільки вона вигідна Україні, чи не вигідна? Ми приречені на те, щоб з Туреччиною підтримувати дружні відносини. Ми абсолютно чітко цінуємо позицію Туреччини щодо Криму. Вона не визнає суверенітет Російської Федерації над Кримом. Але з іншого боку, ми абсолютно чітко також бачимо певну двозначність і, скажімо так, прямими простими словами, намагання всидіти на двох стільцях. Якось і не псувати відносини з Російською Федерацією. Відкривається, скажімо, туристичний сезон, і Туреччина, попри всі, скажімо, санкції на польоти і все інше, відкриває свої пляжі для російських туристів. Тому тут треба проводити дуже чітку і таку збалансовану політику з Туреччиною. В неї є і свої інтереси. Ми ж знаємо, зараз Туреччина скажімо так, в цей період, коли йдуть активні бойові дії, проводить спеціальну військову операцію в Сирії. Це стосується курдів. І тобто немає тут у нас такої однозначної лінії, яку ми повинні відстоювати. Нам треба підтримувати відносини з Туреччиною, розуміти, як на мій погляд, сподіватися, що саме Туреччина стане тим медіатором чи, скажімо, точкою, яка, скажімо, владнає цей конфлікт, мені здається, не приходиться. Тут надто багато різних задіяно чинників і, на мій погляд, Туреччина об'єктивно не зможе грати таку роль ефективного посередника у регулюванні цього конфлікту. Для вирішення якихось конкретних питань можливо. Я, наприклад, вважаю, що потенціал Туреччини, бо тут збігаються певні інтереси, можна використати для регулювання питання про розблокування українських портів і відновлення експорту продовольства. Дякую, пане Володимире. На жаль, наш час вийшов майже. І я зрозумів вашу відповідь, вона зрозуміла. Але я думаю, що, знаєте, всі наші там міркування і міркування, може, турецької еліти політичної Ердогана, вони стікаються з реальністю у вигляді Володимира Путіна, який просто гальмує все, що можна. І він, це знаєте, коли я про будь-яке посередництво чую, я скажу, ви забули запитати у фюрера, що він про це думає. Тобто, дякую вам дуже за ваші пояснення, вони цінні і для мене, і для наших глядачів, для того, щоб просто ми всі усвідомлювали реальність. Дякую вам, пане Володимире. Володимир Ханбургій був в нашому етері сьогодні. І, як завжди, я дякую глядачам телеканалу ОТР, усім, особливо, хто підтримує донатами, хто підписується, хто стає спонсорами в Ютубі, на Патреоні, в будь-який спосіб підтримує роботу єдиного у світі кримсько-татарського телеканалу. Дякую вам, до нових зустрічей.
Україна.